Дозвольте, шановні, вас привітати з прошедшим святом, Днем працівників легкої промисловості. У нас в місті розвинена легка промисловість, зокрема швейна промисловість. Я радий вітати, що у нас є в місті прекрасні підприємства швейні. Нещодавно релоковане підприємство «ВИД». Наші завзяті сталі, наше підприємство торгової марки «Кент енд Авер». Ви допомагаєте не тільки місту, допомагаєте внутрішньо переміщеним особам, допомагаєте і Збройним силам України, тому щира подяка вам. Ви є великою і значною складовою частини нашої економіки, нашого, зокрема, міста. Це підприємство «Славна», підприємство «Теплокомплекс». Я радий, що ви сьогодні в моєму кабінеті, я радий вас вітати, тому прийміть найщиріші вітання вам, найщиріші вітання вашим колективам, розвитку вам, процвітання, наснаги, розбудови, розвитку вашим підприємствам, а звичайно буде розвиток ваших підприємств, буде розбудова нашого міста. Тому зі святом прийміть найщиріші від мене питання, від нашої команди, від цього депутатського корпусу. Знайте, що ви нам потрібні. Ми спільно, разом до перемоги, обов'язково переможемо. Звичайно, ми сьогодні вже в цьому році можемо святкувати, завдячуючи Збройним силам України. Тому вітаємо вас, ваші колективи. Дякую. Ще раз дякую. Дякую. Тому дозвольте нагородити подякою за високий професіоналізм, активну громадську позицію, ефективну та результативну співпрацю міської влади та бізнесу, непохитний патріотизм, значний висновок у розвиток легкої промисловості міста та з нагоди Дня працівників легкої промисловості, засновників торгової марки «Kent and Auer» Пахлюк Микола Миколаївича та Пахлюк Ольгу Михайлівну. Микола Миколаївич, вітаю. Дякую. Дякую. Такою ж подякою дозвольте нагородити директора мережі швейних фабрик «ВИД» Скрипника Ярослава Васильовича. Ярослав Васильович, я щиро радий, що ви в нашому місті. Я щиро радий, що ви зупинилися все ж таки в нашому місті. Щиро радий допомагати, сприяти. І дякую вам, що ви така прогресивна, стабільна і процвітаюча компанія. Дякуємо. Будемо старатися ще більше. Ми разом чітко, скажімо так, кермуємо. Ми з своєї сторони, ви з своєї сторони. Якщо всі будуть так робити, як ми, цю роботу, то ми скоро будемо мати перемогу і будемо жити в європейській державі. Дуже скоро. Головне почати з себе. Хотів би подякувати Сергію Васильовичу за підтримку. Не кожен мер міста так приймає нове підприємство. Я вам дуже вдячний за підтримку. Дякую. Дякую, Сергій Васильович. Дякую.